На ІСТВ перші факти четверга. Доброго ранку. Масова хакерська атака на комп'ютери всього світу досі не зупинена. Про це заявили в Європолі. Наразі неможливо назвати кількість жертв вірусу 5А. Він досконаліший за всі відомі попередні. Це демонстрація того, як масштабно розвивається кіберзлочинність, і компанії мають вжити всіх заходів кібербезпеки. Нагадаю, спливає друга доба з початку найбільшої хакерської атаки в Україні та світі. Вірус дотепер блокує роботу комп'ютерів українських банків, приватних компаній, державних інтернет-ресурсів та українських медіа. Атаці піддалися величезні енергетичні компанії, аеропорти, залізниці і навіть комп'ютерні системи Кабінету міністрів, кіберполіції та МВС. Загалом, напередодні на вірус українським правоохоронцям поскаржилося понад 1000 компаній, банків та установ. Коли відновиться нормальна робота, невідомо. У зоні АТО за минулий день втрат серед наших бійців не було. Водночас, попри оголошене хлібне перемир'я, бойовики здійснили 11 атак. Стріляли із забороненої зброї на всіх напрямках. Українські військові попереджають про можливі провокації з боку ворога і не виключають терористичних актів проти мирного населення на Донецькому напрямку, як на окупованій, так і на мирній територіях. Таким чином, найманці хочуть зірвати перемир'я, оголошене на період збору врожаю. Нагадаю, вчора під час обстрілу позицій сил АТО в районі Красногорівки під вогонь бойовиків потрапили житлові квартали населеного пункту. Один із боєприпасів розірвався на пришкільній території в мікрорайоні Сонячний. На щастя, в цей час людей у школі не було. На жаль, дотримання проросійськими бойовиками на Донбасі так званого хлібного перемир'я залишається виключно пустою декларацією. Російсько-терористичні бандформування не лише продовжили застосовувати зброю проти українських воїнів, але й вчергове обстріляли житловий квартал одного з прифронтових населених пунктів. Попри ворожі обстріли, втрат серед українських військовослужбовців сьогодні, на щастя, не було. На Донбасі й далі не працює так зване хлібне перемир'я. Це має працювати хлібне перемир'я. Це має допомогти знайти політичне рішення конфлікту. Про це заявив глава МЗС Німеччини Зігмар Габріель. Німецький дипломат вважає, що потрібно уникати будь-якого погіршення ситуації на сході України, і Німеччина готова допомагати з відбудовою регіону. Натомість Москві ця ідея не сподобалася. Очільник російського МЗС Сергій Лавров заявив, що відхід від основних мінських домовленостей не принесе користі. Нагадаю, з 24 червня мало запрацювати перемир'я на період збору врожаю. Так вирішила тристороння контактна група на останньому засіданні. Хоча з часу його початку бойовики не припиняють атак на військових та мирних жителів. Міністри оборони країн НАТО зберуться сьогодні в Брюсселі, говоритимуть про збільшення витрат на безпеку, враховуючи необхідність протидіяти військовій активності Росії, зміцнювати кордони та посилювати захист від кібератак. Також учасники зібрання обговорять місію НАТО в Афганістані. Рішуча підтримка. У засіданні на цю тему візьме участь український міністр оборони Степан Полторак, який у Брюсселі з робочим візитом. Запланована така ж низка його зустрічей з представниками оборонних відомств країн НАТО. У Луцьку дорога на вулиці Набережній перетворилася на смугу перешкод. Ще навесні тут зрізали асфальт. Шлях відтоді вкрився глибокими вибоїнами. Та роботи зупинили і не продовжують. Ями водії змушені минати по зустрічній. Це у часи пік просто небезпечно, адже щодня там їздять сотні легкових і вантажних автомобілів. Чиновники виправдовуються, доведеться потерпіти, адже нині лише готують проект капітального ремонту 2 кілометрів полотна. Кажуть, поспішати не можна, аби шлях був якісний. Тому водії підозрюють, що вже за українською традицією дорога дочекається ремонту взимку. Тут зробили незрозуміло що, тому що дорога минулий рік була погана, цей рік погана. Тут у нас з найгірших смуг в Луцьку. Машини їздять як хочуть, пішоходам вон толком іти нікуди нема. Тротуар весь загаджений деревами, заросший. Людина не може ні проїхати, ні пройти. Сьогодні майже по всій Україні сухо і сонячно. Короткочасні грози можливі лише на заході, але від цього там буде не менш спекотно – 30-33 градуси. На півночі – 29-32, вище нуля. На сході – сонячно і до плюс 33. Така ж температура на півдні та в центрі. У Києві – без опадів і 30-32 градуси літньої спеки. Подібна погода протримається щонайменше кілька днів. Лікарі радять у цей час за можливості обідню пору пересидіти в приміщенні, пити більше води, а от від алкоголю та сигарет відмовитись. Вже з наступного тижня спека спаде. Наймасштабніша кібератака в історії держави. Що це хакерське шахрайство чи репетиція повномасштабної новітньої гібридної війни проти України? Дивіться зовсім скоро в ефірі «Ранку» у Великому місті.